Якщо електрокар, то електра. Друзі, всім вітання на каналі Електра. І сьогодні в нас черговий випуск, який ми знімаємо про наш електросервіс, де ми детальніше розповімо про те, що ж ми все ж таки робимо на цьому сервісі. Тому що раніше вже відео ми про сервіс знімали. До речі, його можна ось тут переглянути. Про те, як він взагалі функціонує. Сьогодні ми ширше покажемо і дамо відповіді на ваші питання наших підписників про те, які ще речі ми виконуємо на нашому сервісі. До речі, нас стало 10 тисяч підписників. Ви уявляєте, 10 тисяч підписників на нашому YouTube-каналі. Це дуже круто, тому що ми не так давно розпочали насправді роботу над нашим YouTube-каналом. І це дуже круто. Я всім вам вдячний щиросердечно за те, що ви підписуєтесь на наш YouTube. Продовжуйте це робити, підписуйтесь, жміть отут кнопочку внизу підписатися, тому що далі буде ще більше крутого україномовного контенту про світ електромобілів та гібридних авто, адже ми не зупиняємося знімати, тому поїхали. Ну що, від минулого разу вже є декілька нових в нас нововведень, нових фішечок, які ми придбали і імплементували на нашому сервісі. Зокрема, ми тепер вже робимо вібростенд. І сьогодні я приїхав на своєму Zeekr CMX, на якому я вже накатав 6 тисяч кілометрів, і ми його, власне, протестуємо, піднімемо його на підйомнику, оцінимо візуально взагалі ходову частину, чи я нічого там не пошкодив за ті 5 тисяч кілометрів, чи ні на що не наїхав, чи не пошкодив батарею. Після цього ми, звичайно ж, проведемо діагностику системи кондиціонування, перевіримо, чи не бракує нам фреону в кондиціонері, тому що близько вже зима, а до зими треба готуватися, і кондиціонер обов'язково треба буде заправити. Після цього ми зробимо комп'ютерну діагностику CMX, подивимося, чи немає там ніяких помилок, повідомлень системних, проблем по роботі комп'ютера і загалом усіх систем автомобіля. Після цього ми заїдемо на вібростенд, тому що в мене справа позаду щось постукує трошки. Не знаю, на що це, на що грішити, але подивимося на вібростенді, чи знайдемо, чи побачимо, і чи виправимо ситуацію. І ми, власне, пройдемо на моїй машині оці всі етапи обслуговування електромобіля, подивимося, перевіримо все. Тому запрошую. Так, заходимо на сервіс. Тут у нас двері відчиняються. Hello. Відосик знімаємо короткий про YouTube. По часу зорієнтуй, скільки десь плюс-мінус це займе. Ну, дивись, система кондиціонування десь займе провірити і дозаправити в районі 40 хвилин-годин. Добре, потім діагностика, Андрій, хвилин 15, напевно, 20? Хвилин 15-20. Так. Так само діагностика на вібростенді від 20 і плюс-мінус. Так. Ну і візуальний огляд на підйомнику. 10-15 хвилин. Так, ми, до речі, даємо гарантію 2 роки або 30 тисяч кілометрів на автомобілі, які проходять на сервісне обслуговування згідно наших сервісних інтервалів. Відповідно, на нові автівки це 5 і 25 тисяч кілометрів, і на вживані автомобілі це по приїзду має пройти перше обслуговування. Машинка вже заїжджає зараз на підйомник. Після цього хлопці оглянуть ходову частину, подивляться, чи нічого там я не натворив якоїсь біди. Ось, ну а звичайно ж, після цього будемо займатися тестом системи кондиціонування. Це щось новеньке. Я ще, до речі, не бачив, як це працює. Це повністю нова система, яку ми тільки буквально недавно придбали. Тому подивимося, як це все працює. Дмитро, прокоментуй коротко. То ти перед сукою бачиш? По підвісці тут все добре наразі. Так, ну що, як видно, що, слава Богу, я не наїхав на жодні каміння, ями. Ходова частина підвіска повністю ціла, без всяких пошкоджень. Як бачите, отут у нас позаду розміщується мотор. Дуже важливо, що при обслуговуванні усіх наших електромобілів клієнтських ми використовуємо лише перевірені рідини, які є офіційними в Україні, доставлені, точно не підробки, точно оригінали, тому що зараз все частіше і частіше стикаємося з тим, що дуже багато є підробок, дуже незрозумілих, скажімо, джерел походження цих рідин, і, звичайно ж, це ж теж впливає на експлуатацію всіх вузлів, для яких ці рідини призначені. От безпосередньо, наприклад, Castrol, в нас мастило для трансмісії, тобто для редукторів, це V5, яке використовується майже на усіх BYD. Як бачите, це офіційне мастило, завезене в Україну, воно оригінальне, точно перевірене, точно якісне. Також ми використовуємо оригінальне мастило Zeekr, яке самостійно доставляємо з Китаю, теж оригінальний, точно перевірений постачальник. Окрім того, наприклад, у нас є трансмісійне мастило Castrol 75V90, теж, як бачите, офіційно завезено в Україну, повністю оригінальний та перевірений постачальник. Також ми замінюємо мастило, наприклад, на ту саму Теслу. Як бачите, у нас є Adinol, який теж привезений від офіційного
офіційного постачальника, це теж не підробка, ми це все завжди перевіряємо, і це для нас надзвичайно важливо. Ну і, звичайно ж, зараз актуальна тема, дуже важлива і цікава для всіх, це заміна антифризу на Зікри 001 на 100 кВт батареях. Перший рестайл до 6-го місяця 24-го року. Ми використовуємо теж хепу, використовуємо саме антифриз G12++, який, власне, і має бути залитий в Зікр 001. Тому дуже важливо, друзі, що ми у всіх наших сервісних обслуговуваннях використовуємо лише перевірені та оригінальні рідини, тому що, знову ж таки, це ваша безпека та якість виконаних робіт. Ще, до речі, що важливо, поки хлопці виїжджатимуть з Зікром, переїжджатимуть на інший пост, то ти покажи, що підйомник, який ми використовуємо, це підйомник з верхньою точкою безпеки. Тобто, по-перше, внизу немає ніяких перегородок, нічого. Це для того, щоб можна було працювати з батареєю, тому що відбуваються інколи демонтажі батарей. Відповідно, треба під'їхати спеціальним столом під низ. Відповідно, тут підлога має бути доступною. І це з верхньою синхронізацією називається підйомник. Тобто, в разі, якщо, наприклад, машина доторкнеться до цієї верхньої балки, спрацює система захисту, безпеки і, відповідно, підйомник зупиниться. Тому це теж досить така важлива історія. Ми зараз переїжджаємо з Зікром на другий пост, де будемо вже виконувати безпосередньо комп'ютерну діагностику і перевірку, чи немає тут ніяких помилок, проблем і так далі. Подивимося, чи треба щось оновлювати. А далі поїдемо ще на вібростенд. У нас, до речі, є нова приблуда. Ми придбали Made in Italy. Бачиш, це Ferrari в світі кондиціонерів. Це дуже класна приспособа. Ми зауважили те, що в багатьох автомобілях, які приїжджають нові чи вживані, є нестача відповідно рідини в системі кондиціонування, що впливає на роботу усієї системи. Відповідно, ми зараз перевіримо рівень рідини кондиціонування в Zikri 7X, і в разі необхідності система визначить нестачу і сама автоматично дозаправить цю кількість. Тому зараз будемо дивитися, як це відбувається. В такому крутому Зікрі ми ще не робили кондиціонер. Крутому. Чого в крутому, бо це просто мій Зікр. Насправді зараз проведемо діагностику системи кондиціонування, поміряємо рівень фреону, система все визначить і дозаправить. У суті, виходить, що в нас магістраль кондиціонерів в Zikr 7X знаходиться під переднім коритом. Ну, от під цим, так? Корито це називається, Андрій? Корито, відро, хто як називає? Корито або відро. Відро, щоб воду носити, ну, щоб ви поняли, так? Ні, ну насправді це типа франк, багажник. Зараз ми його відкрутимо, повністю здемонтуємо, і під ним безпосередньо знаходиться сама магістраль кондиціонера, і відповідно в нього вже буде відбуватися дозаправка. Ця оббивочка прям дуже щільна. Вона дійсно якісна, ці заклепки дуже класно зібрані. І в цьому плані Zikr прям топчик. Тут ми вже бачимо підкапотний простір. Дивися, у мене тут, значить, сумка, термосумка величезна. Тут у мене спрей, бейп, захист від сонця. Ну, це на літо, якщо що, вже заготовочка. Це коли дружина вагітна їздила, то це для ременів спеціально. Ну і ще є ніж. Це якщо я їжджу десь туристом. Так, ще в мене тут в передньому багажнику є, дивіться, що є. Рукавички білі, подивіться, навіть ні разу їх не відкривав. Бачите? Ну, все зрозуміло, в мене електромобіль, на що мені рукавички відкривати. Це клієнтська машина, та, яка приїхала. І що ми на ній маємо реалізувати? Петро, ну коротко скажи. Ми мусимо тут українізувати Ага, цю на машину китайській на мові. українську мову І сім-карту? і зробити сім-карту для стабільної роботи інтернету. Ми це вміємо, ми це можемо. Робимо Zikr 001, сім-карту і українську мову. Антифриз поміняний, червоний. Така послуга, до речі, коштує 960 гривень за діагностику, тобто за підключення системи, визначення необхідного рівня дозаправки, і 1 грам фреону коштує 1 гривня, наскільки я пам'ятаю. Тому, якщо необхідно, а, до речі, всім необхідно перед зимою провести діагностику свого системи кондиціонування, тому що взимку це теж впливає на правильну роботу пічки в електромобілях. Це досить важлива історія. Тому, якщо ви придбали новий чи вживаний автомобіль, перед зимою можете заїхати до нас. У нас є система відповідно, і ми це для вас зможемо реалізувати. Дмитро робить магію, щось там вибирає, якісь вводить цифри. Вибираємо кількість 900 грам. Окей. Масло нам треба. ПОЕ масло, тип масла. Використовуємо, тобто мастило ПОЕ. І все, і зараз запускаємо, то? Тобто це зливається старе мастило, а тут проводиться повна заміна мастила, виходить? Частково тільки, так? Частково, так. Воно саме теж визначає, так? Ні, тут треба дивитися, от є резиночки спеціальні, щоб відзначити собі. Все, і через червоне буде литися кров, а через синє буде поступати кисень. Любов. Ні, а що таке червоне? Магістраль високого тиску, а синя магістраль низького тиску. Ага. Відповідно, так само треба 50 мл заправити.
Так, ну і поки ще в CMXC тестується система кондиціонування, покажемо. Ну, бачите, тобто, звичайно, що наш сервіс зараз розрахований в основному на те, щоб опрацювати усю кількість наших клієнтських автомобілів, тому що це першочергово для нас, це сервіс для наших клієнтів, щоб надати їм максимально якісний рівень сервісу. Так, тобто всі автомобілі, які приїжджають в Україну, вони проходять тут передпродажну підготовку, передпродажний огляд. Відповідно, якщо це вживані автомобілі, то на них відбуваються певні заміни. Ну і далі гарантійні випадки, теж ремонти відбуваються безпосередньо тут. Усіх моментів, які можливо реалізувати по гарантії, ми це все реалізовуємо тут на місці. Зараз безпосередньо в нас є в роботі Zikr, Denza N7 та BYD Songel. Тут безпосередньо зараз оновлюються прошивки усіх блоків. Також будемо підшивати ключі, другі комплекти. На Zikr ми будемо оновлювати, точніше встановлювати українську мову та прошивати сім-карту. Опа. Так, а тут мега зручне крісло. Андрія крісло, Андрія не мене, Андрія нашого спеціаліста по усіх автомобілях, тобто який займається безпосередньо комп'ютерною діагностикою, оновленням прошивок, українізаціями, сім-картами. Це його робоче місце. Подивіться, наскільки тут всього багато цікавого. Звичайно, паяльник, а це фен. Це фен, яким можна волосся посушити, не тільки. О, це прикольна приблуда, це такі окуляри, в яких він краще бачить ближче, типа приближує. Мені пасує? Пасує чи ні? Напишіть в коментарях, чи мені пасують такі окуляри. У нас ще з'явилася VDS-ка. VDS-ка – це спеціальна система діагностики по BYD, тому ми, відповідно, можемо по BYD-шках вже повністю робити все, пришивати ключі, діагностувати, робити оновлення блоків, тобто максимально по BYD робити широкий спектр послуг. Так, ну тут так багато всього цікавого. До речі, і цікавого багато в нашому телеграм-каналі. Якщо б ви були підписані на наш телеграм-канал, ви б більше інформації отримували про те, як взагалі варто обслуговувати ваш електромобіль, чи варто взагалі замінювати фреон в вашому Zikr CMX і в інших автомобілях. І взагалі в нашому телеграм-каналі дуже багато цікавої, корисної інформації про світ електромобілів. У нас дійсно крута ком'юніті, крута спільнота. Тому переходь за посиланням нижче або ось тут скануй QR-код, тому що там багато новин про світ електромобілів. Також ми, звичайно, ділимося усією корисною інформацією, власним досвідом, враженням від автівок, кидаємо круті огляди. Також я записую багато кружечок зі своїми думками, ділюся взагалі своїми враженнями про те, що я нового побачив чи протестував. Багато крутих голосувалок. Взагалі, коротше, телеграм-канал – це тема, тому ми збираємо там класне ком'юніті, і ти можеш стати частиною цього ком'юніті. Будь ласка, переходь, підписуйся і зустрінемося там. Ого, дивись, скільки навалили бутербродів, нічого собі. Ого, та я стільки не з'їм, хлопці, але дякую. Заїжджаємо на вібростенд. Будемо дивитися, що там гупає, грюкає в мене ззаду. Слухай, я з хлопцями теж майстром стану. Буду знати, що тримати, за що триматися. Так, отут якраз воно щось і гупає. Я коли ззаду їду, знаєш, вже на задньому кріслі, то якраз тут ззаду справа щось і гупає. Ні, чекай, ні, ззаду зліва. А оцей звук тут в кінці, оце. Це він? Діма дуже переживає, щоб знайти, що це гупає. Це серйозна дискотека. Бачиш, така установка. Це все гідравлічне. Воно типу качає гідравліку повністю насосом, цим спеціальним, відповідно працює ця система. Дуже цікава штука. І це ще не кінець, до речі, тому що потім машина ще заїде на ці стійки, тут ще теж буде відбуватися тест. Тобто, якщо б була різниця, тоді було б питання, що щось не так може бути з якимись з амортизаторами. Там допускається певні відсотки. Бо ідеальних два також рідко буває, але тут звук іде зверху від стійки. Тобто це, виходить, треба цілу стійку міняти? Треба дивитися до опори амортизатора. Опори амортизатора. Блін, це неприємна історія. Взагалі, слово амортизатор – це зразу неприємна історія, якщо чесно, в автомобілі будь-якому, бо це зазвичай дороговартісні речі. А тут ще, до речі, ми застали якраз процес заміни мастила в редукторі. Це в нас BYD Denza N7, повнопривідна. У нас відбувається заміна масла в задньому редукторі зараз безпосередньо. Це вже заливають нове мастило, повністю свіженьке. Старе мастило вже злили, ось воно. Ось таке мастило, брудне і нечисте, а ми заливаємо свіже і чисте. Використовується мастило BYD Castrol W5. Відповідно, зараз задній редуктор, а потім безпосередньо, що в передній редуктор буде відбуватися процес заливки. Так, включаємося зараз нашою діагностичною програмою. Прочитаємо помилки, чи щось є
Буває часто. Так, ну ця, до речі, машина це на 7X, і вона в мене на прошивці 633, а можна вже поставити 633E мене стоїть, а можна вже на неї поставити 651. Оновлювати сьогодні на 651 не будемо, лишаємо машину на 633. В принципі, ну що, на цьому все. Ми завершили сьогодні всі роботи, які планували зробити з моїм 7X. По суті, це була така незапланована ТОшка. Тобто ми заїхали на підйомник, оглянули повністю днище автомобіля, зняли захисти, подивилися на цілісність усіх повністю важелів, ходової частини. Після цього ми зробили тест і діагностику системи кондиціонування, дозаправили 150 грам фреону, також замінили 100 грам мастила в системі кондиціонування. Після цього ми, відповідно, заїхали на вібростенд, де протестували повністю ходову частину автомобіля, подивилися на значення комп'ютера, які повністю все в нормі, прям ідеальні амортизатори, але ззаду зліва постукує і за діагнозом швидше за все, що це опора амортизатора задня ліва. Будемо перевіряти. Зараз підемо до Петра для того, щоб дізнатися, чи можна взагалі замовити таку запчастину, бо з тим теж питання у вас у всіх, звичайно, виникає. Ну і після цього ми в результаті ще підсумували це все комп'ютерною діагностикою для того, щоб точно бути впевненим, що в нас все працює бездоганно, немає ніяких помилок, немає ніяких проблем. Отже, у нас сьогодні була комплексна діагностика інженером-електрончиком та інженером-механіком. Спочатку інженер-механік виконував у нас тут візуальний огляд автомобіля, за який ми маємо платити 300 гривень. Далі відбувалася заправка кондиціонера вартістю 960 гривень, як я і казав раніше. До цього в нас добіг фреон по 1 гривні за 1 грам. Дозаправили 150 грам, відповідно 150 гривень за фреон. Далі вібростенд, багатоважільна балка, тобто багатоважільна підвіска, так воно позначається в системі, 800 гривень коштує. І комп'ютерна діагностика для перевірки роботи усіх блоків та систем 650 гривень. І того загалом 2860 гривень. Це виписано на моє ім'я, я є замовником. Тому сумарно сьогодні нам це все обійшлося 2860 гривень. До речі, щоб ви знали, це досить важлива інформація. Ми зараз формуємо свій склад запчастин в наявності в Україні. А незабаром вже буде доставлено перша партія запчастин сюди. Ми зараз формуємо замовлення, і запчастини будуть в наявності під всі марки автомобілів, якими ми активно займаємося. Як Петро вже сказав, запчастини ми зараз реалізовуємо. Тобто шукаємо серед усіх можливих постачальників та підрядників наших партнерів в Україні в наявності запчастину. Якщо такої запчастини немає, ми безпосередньо в наших постачальників замовляємо її з Китаю. І є, по суті, 2 види доставки, правильно? Є 2 види доставки, є доставка морем і є доставка авіа. Тобто різниця тільки в часі і в ціні. Отак можеш просто показати, щоб люди розуміли, що він у нас є. Там досить немало запчастин, ще можеш тут стієчку показати. Мастила, все це розхідники такі, що часто використовуються. В нас це все є. Тому склад в нас, до речі, буде не такий. У нас склад буде великий, об'ємний. Тому що, кажу, планується в нас доставка великої партії запчастин в наявності, щоб ви могли бути завжди в безпеці і точно бути впевненим в тому, що з запчастинами ніколи не буде проблем. Так, рубрика «Відповіді на ваші запитання». Дякую, що задаєте питання. Пишіть в коментах більше, що вас цікавить. Ми завжди раді бачити, чути і відповідати. Отже, перше питання від Фогі. Чи буде обов'язковою заміна антифризу для 001 100 кВт NMC? Так. Це є обов'язковою заміною. Ми зараз всім рекомендуємо нашим клієнтам, хто має Zeekr 001 Restyle 1 до 6 місяця 2024 року, проводити заміну антифризу, оскільки є вже випадки в Україні з протіканням системи охолодження батареї. Прямо в батарею антифриз витікає, і це пошкоджує батарею, що призводить до необхідності її заміни. Тому так, антифриз ми замінюємо, проводимо це на нашому сервісі, як я показував вже сертифікованими рідинами. Тому якщо у вас є така необхідність або бажання, приїжджайте, ми з радістю вам в цьому допоможемо. Далі, які слабкі сторони у кожної з моделей, питає Ігор, які були на ремонті. Я про моделей електромобілів. Дякую, Ігор, за питання. Дивіться, насправді ми ще не маємо великих пробігів на електромобілях. От окрім такого явного, що спадає мені на думку по Zeekr 01 з антифризом, більших таких проблем, прям масових, наразі не спостерігалося на жодній з моделей. Відверто вам скажу. Отже, ви сьогодні на відео побачили, що цей спектр послуг набагато ширший. Ми, в принципі, робимо усе, що стосується до електроавтомобілів та гібридних авто. Тому, якщо вас щось цікавить конкретно, телефонуйте, Петро вам надасть повну інформацію і скаже, чи зможемо допомогти вам у вашому питанні.
Питання, чи є у вас послуга антикору? Ні, послугу антикору ми не надаємо на нашому сервісі. Олег Яковенко питається, в смислі, у вас людина замовила Zikr C-Mix, ви її помиєте його, заміните фільтри, заміните масло в редукторах, розвал зробите, і це все безкоштовно, а українізація сімка у вас по чому? Дивіться, ні, передпродажна підготовка, вона є частково безкоштовною, але якщо є необхідні заміни масла і фільтрів, це вже людина оплачує окремо. Тобто сама підготовка та огляд автомобіля перед видачею і мийка з хімчисткою входить в комплекс. Це все входить в ціну автомобіля під ключ, а вже інші послуги, заміна мастила, фільтрів, це треба вже все окремо оплачувати. Щодо українізації сім-карти, ми робимо українізацію сім-карту. Зараз комплекс, наскільки я пригадую, $1650 на Zikr C-Mix з розблокуванням, з українізацією, з сім-картою, повністю з усім. Так, далі питання. Чи плануєте розширювати дилерський центр, так і сервісний центр в майбутньому в інших містах, регіонах? Друзі, насправді стратегія нашої компанії трішки в іншому. Ми не плануємо наразі рухатися в інші регіони, в інші міста. Ми працюємо для, в принципі, в основному там 8-12 областей України, так націлено, але, звичайно, доставляємо автомобілі по всій Україні та за кордон в тому числі. Свою присутність будемо тримати наразі лише у Львові, тому що ми плануємо розширювати спектр послуг, які ми робимо. Це інші проекти, які стосуються теж електроавто. Все згодом, незабаром, побачите, почуєте, тому тримаємося на зв'язку. Так, якщо нова машина, чи проходить вона огляд на рівень мастила в редукторі? Багато пишуть, що з заводу низький рівень мастила. Дякую. Микола Ференц, так, дійсно, з заводу низький рівень мастила, це правда. Тому є можливість відразу замінити мастило з заводу. Але ми, в принципі, рекомендуємо пройти обкатку 5000 кілометрів на нових автомобілях і після цього замінити вже мастило, ту кількість, яка необхідна. Це абсолютно не питання, не проблема. З досвіду так визначили, і такий на сервісний регламент. Просто Карс питається, ще і мийка, і хімчистка входить у вартість? Так, якщо ми видаємо автомобіль нашому кінцевому клієнту, то мийка, повна мийка і хімчистка автомобіля перед видачею входить вже в ціну, звичайно. Так, якщо авто має інтернет, то Zikr може легше визначити, що авто не в Китаї. А як наслідок блокування? Питається Ігор. Дивіться, так, але ми блокування знімаємо, інтернет в машині присутній і блокування більше не з'являється. Далі питається, де можна глянути прайс на все, що ви робите. Друзі, зараз ми завершуємо сторінку на нашому сайті, де буде більше інформації про сервіс, а наразі вся інформація по цінах доступна за номером телефону, який ви бачите в описі під відео. Телефонуйте Петрові, Петро вам всю інформацію озвучить, скільки що коштує і які ціни на усі наші послуги. Питання від Петра. Скільки... Це Петро, це ти написав? Скільки очікувати на запчастини? Чи справді це дуже довго і дорого? Друзі, як я вже тільки що говорив, формуємо свій склад запчастин наявності. Раз. А якщо зараз ми шукаємо запчастини клієнтам, то ми повністю перериваємо всю Україну серед постачальників, партнерів, що є в наявності. Якщо не маємо, замовляємо авіадоставкою, бо часто бувало так, що це якісь специфічні запчастини. І, наприклад, авіадоставка – це доставка там в межах 3-4 тижні, морем – це 3 місяці. Це дешевше, але набагато довше. Ну що, ось так. Я всім вам дякую за питання, я всім вам дякую за перегляд. Я ще раз всіх запрошую, наголошую та заохочую на те, щоб підписатися на наш YouTube канал, щоб нашої аудиторії ставало все більше і більше, бо це нас надихає робити круті нові речі, знімати нові відео. Коментуйте, будь ласка, відео, що взагалі ви думаєте про наш сервіс, чи сподобалося вам це все. І, звичайно ж, ставте, будь ласка, вподобайки цьому відео. До нових зустрічей на нашому каналі. Па!